Олег Ляшко переламав хід історії на користь України. Він не дав президенту Петру Порошенку під приводом введення воєнного стану скасувати всі конституційні права громадян та узурпувати владу. За кілька годин до прийняття історичного рішення політик поїхав на вокзал, щоб спитати думку українців. Коли треба приймати важливі рішення, я завжди йду до людей. Щодо воєнного стану, що проти, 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 звісно. Наверное, він хоче відложити президентські вибори. Много говорить об этом. Ви теж так думаєте, так? Всі так думають. Заручившись підтримкою людей, Олег Ляшко продовжив боротьбу у стінах парламенту. Вимагав від президента ввести воєнний стан на користь українців, а не власних амбіцій. Порошенко вводить воєнний стан не проти агресора. Порошенко вводить воєнний стан проти кожного українця. Під тиском політика Петро Порошенко погодився скоротити термін введення воєнного стану з 60 до 30 днів і не скасовувати вибори 31 березня 2019 року. Я вніс новий проєкт указу, в якому термін дії воєнного стану буде скорочений до 30 діб. Крім того, лідер радикальної партії добився введення воєнного стану виключно на прикордонних територіях і виключно за умови вторгнення російських військ, а також змусив гаранта відмовитись від обмеження конституційних прав громадян. Завдяки позиції нашої фракції, завдяки позиції парламенту, які нас почули, ми не дали йому ввести військовий стан проти українців. Зараз прийняв парламент рішення про введення військового стану виключно за умови російського вторгнення, наземної операції. І це означає, що реально військового стану немає, поки немає реально російського вторгнення. Це означає, що не буде обмеження свободи слова, не буде обмеження прав громадян, не буде наступу на конституційні права громадян. Ми зупинили Порошенка і зламали його сьогодні плани по узурпації влади.